У квітні розпочався весняний призов на строкову військову службу в Україні. Триватиме він до червня. Призивають придатних за станом здоров'я громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років, і старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочення від призову. До Збройних сил України та інших військових формувань загалом планують відправити 18 тисяч 752 людини. Сумщина теж має своє завдання. Щоправда, поки виконали його на 60%. Хочу подякувати всім головам призовних комісій за належну роботу. Результати нам дають, сьогоднішні результати проміжні нам вселяють оптимізм, що ми в силах виконати завдання, яке перед нами поставлено керівництвом держави. Тим не менше, є деякі проблемні питання. На жаль, з року в рік у нас одні ті ж проблеми, і, на жаль, не всі райони міста справляються з ними. Я хотів би нагадати на таких моментах, як, наприклад, незадовільне оповіщення призовників для явки, для проходження медогляду, неналежно організовані та проводяться заходи з вручення повісток призовникам, низький рівень відпрацювання минних повідомлень, відсутність контролю за проведенням додаткового обстеження і так далі, і так далі. Насправді, ще раз наголошую, ця проблема не одного дня, не одного року, і тому у нас ще є час, безумовно, ми можемо цю проблему виправити. Як на мене, основна проблема сьогодні – це розшук призовників. І, знову ж таки, є невідповідність у законодавстві, тим не менше, сьогодні наша національна поліція, яка не може здійснювати розшук за їхнім законодавством, хоча воно єдине повинно бути, тим не менше, ми можемо встановлювати місце перебування призовника. Я наголошую, ще раз наголошую на цьому, що наш успіх, запорука успіху – це тісний контакт з усіма зацікавленими структурами. Для цього утворені комісії, в яких є представники військових комісаріатів, органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, національна поліція, наші лікарі і залучені інші фахівці. Тому в тісному контакті я не бачу сьогодні проблем, щоб ми не виконали завдання, які стоять сьогодні перед нашою областю. Я з приємністю бачу, що деякі райони вже виконали план, от є 140%, 100%, 80% і так далі. Тобто є райони, які вже сьогодні виконали план, враховуючи те, що у нас є час і є ще можливості, ресурси. Поряд з цим є райони, які мають 30%, 32% от, до 40%. Це ті слабкі точки, які треба сьогодні нам знайти причини такого низького відсотку. Ну і відповідно вжити заходів, бо якщо ми сьогодні не зреагуємо, є ризики, що саме ці райони можуть провалити. Знову ж таки, буде ситуація, як у нас завжди. Деякі райони перевиконують плани за рахунок їхнього резерву, інші райони, які не допрацьовують, тоді отримують такий результат. Згідно зі статтею 335 Кримінального кодексу України, ухилення від призову є порушенням конституційного обов'язку громадян та кримінальним злочином. Проте, говорить начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами Віталій Тимошенко, недопрацьовують і військомати, і правоохоронці. Управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи постійно моніториться обстановка по виконанню призову громадян, а також виконанню указу президента. За результатами моніторингу ми можемо сказати, вже на сьогоднішній день успішно виконали завдання з призову громадян. Це Сумський район, Ромінський район. В цих районах планові показники вже виконані на 100 і більше відсотків. Задовільно виконуються завдання з призову громадян. Це в Білопільському районі 81%, Шостинський район 86%. В інших районах та містах області ситуація значно гірша. Місто Глухів 40%, Глухівський район 56%, Недригалівський район 38%, місто Ахтирка 52%, Ахтирський район 32%, Середнобудський район 44%, місто Конотоп 49% і Конотопський район 48%. На жаль, основними причинами, як ми бачимо, це слабке оповіщення і як результат на низькому рівні залишається явка призовників. А також, на нашу думку, це слабка взаємодія між військовим комісаріатом, між головами комісій, між правоохоронними органами. Тому що, як прикладом, ми можемо сьогодні поставити вже приклад, якщо була налагоджена взаємодія в місті Суми, завжди були серйозні проблемні питання, але на сьогодні ситуація покращилась.
наслідком того, що є тісний контакт між головою комісії, між військовим комісаріатом, між правоохоронними органами і налагоджена взаємодія, і як результат робота покращилась. Не було взаємодії, не було роботи, і ми бачили найгірший результат по виконанню призову громадян. Представники військового комісаріату звітують про вже відправлених до лав Збройних сил та все ж висловлюють побоювання про виконання доведених завдань. Хоча всі попередні роки Сумщина виконувала призов 100%. На сьогоднішній день ми в квітні місяці відправили 227 призовників до лав Збройних сил інших військових формувань. І в травні місяці нам треба буде відправити близько 150 чоловік. Я хочу повідомити, що це буде, якщо сплюсувати ці цифри, це буде 370 чоловік, і що буде складати більше, ніж 50%. Як уже зазначив Віталій Миколаївич, що деякі навіть не доходять до 50% показника. Тому ми вже виконуємо поки завдання за счет тих районів, які укомплектували вже команди своє планове завдання на 100%, і за рахунок них ми на сьогоднішній день виконуємо. Але є загрози невиконання планових завдань, коли наступить кінець травня або початок червня, тобто люди, які вже, чи райони і міста, які виконають завдання, за счет, вони вже не будуть поставляти людей, а ті люди, які, чи ті райони і ті міста, які на належному рівні виконують, ну, можуть зірвати нам планове завдання, яке поставлено на Сумську область. Уже були перечислені райони. Особливу увагу я хочу звернути на великі райони. Це саме Глухівський район, Конотоп-Конотопський район, Ахтирка-Ахтирський район, ну і малі такі райони, як Недригалів, Середина Буда. Чому? Тому що, перш за все, як уже також було зазначено, що якщо є тандем, якщо є порозуміння і в військових комісаріатах, я знаю, на сьогоднішній день є проблема в Ахтирському військовому комісаріаті, і більш всього, що завтра особисто я буду з комісією працювати в Ахтирському воєнкоматі, там проблема в самому військовому комісаріаті. Я хочу всім нагадати, що в нас на сьогоднішній день критична ситуація, і на сьогоднішній день, якщо ми не активізуємо роботу щодо оповіщення, розшуку, проведення медоглядів і поставку призовників до лав Збройних сил, то ми буде під загрозою виконання планового завдання. Ну і на сьогоднішній день як з головних проблемних питань – це розшук призовників. Нема взаємодії, якщо у нас, наприклад, в Роменському районі, там, в Сумському районі є взаємодія і вже люди, скажімо так, на 100% укомплектували команди і просто відправляють призовників відповідно до графіку відправок, то в деяких районах ця робота провалена. Я вважаю, що це і з боку військових комісарів є, не саме з боку правоохоронних органів. Ну, напевно, всі, хто залучений до призову, от нема, напевно, сумісної співпраці. Всі органи влади мають працювати на спільний результат, говорить заступник голови адміністрації, і наполягає на щоденному спілкуванні військкоматів та підрозділів Нацполіції. Поліція осторонь не обходить будь-які суспільні відносини, всі суспільні відносини стосуються поліції, і критика також, звісно, стосується роботи поліції. А на сьогодні доповідаю про те, що органи поліції отримали майже 949 іменних повідомлень, вони відпрацьовані на 82%, це тільки іменні повідомлення, 58 осіб було доставлено, котрі ухилялися, 89 знаходиться встановлено на навчанні, 196 знаходяться за кордоном, 55 не підтвердилося місце проживання і 137 ухиляється від призову, контрольна цифра. Ще найбільша цифра 325, інша причина. Ще приходять у поліцію списки, робочі списки, це також нам задача, я їх не узагальнював, ми їх і узагальнити. В принципі, не маємо великої можливості через те, що вони приходять там з роздрібом там 5, 7, 10, 12, 30 чоловік, які ми маємо відпрацьовувати, я їх тут не можу озвучувати як відпрацьовані. Тобто є масив інформації, який, над яким працює поліція разом із військоматом. Проведено рейдів, ну, для прикладу, проведено 153 спільних рейдів.
рейдових заходах. І для яскравості, значить, Сумський відділ поліції от найбільше провів 27 рейдових заходів і результат кращий. Той самий Глухів – 0 рейдових заходів і результат сьогодні озвучений червоним сторона. Це напряму впливає. Один із об'єктивних факторів. Райони теж звітують про хід виконання призову. Деякі, особливо північні райони, зокрема Середнобудський, нарікають на занадто високі, на їх думку, доведені плани. Проте військові впевнені, цифри реальні, головне – працювати. Ви по видаленні підлягаючих призову 247, не така сама планова завдання, у вас 273. Я не можу менше. Планове завдання у вас однаково. Я розумію, що в Середнобуді є своя специфіка, що вона знаходиться на кордоні з РФ. Тому я вважаю, що планове завдання вже менше ми зробити не можемо в Середнобуді, ніж 16 чоловік. Ми можемо врахувати це, але ну, у вас все одно виконання на сьогоднішній день 44%. Я хочу нагадати, що у нас в травень місяць буде більше 60%. І на сьогоднішній день, щоб нам виконати завдання, повинна укомплектованість складати не менше 80%. Медики впевнені у виконанні плану призову. Говорять, резерви є. Втім, наполягають, призовників на медичну комісію мають доставляти. 35% ми людей знайшли, визвали їх. Із них половина тих, що ми визвали, це до 20 років. Тобто відпали ті, прийшли ті, що юридично знали, що можуть не йти до армії. І то, із тої маленької кількості ми оглянули, це 10%, і виконали план майже на 52%. Тобто резерв у нас величезний. Якщо ми оглянули 10% від підлягаючих, в цілому 13 тисяч, правильно? Та якщо виконуємо ще хоча б на 10, у нас проблем не буде, я думаю, що і в адміністрації подякують. Медичні комісії працюють нормально, зауважень не було з боку наших колег, які тут сьогодні запрошені. У нас налагоджено все, всі в комплекті повному. В цілому в закладах охорони здоров'я 46 чоловік, що знаходяться на дообстеженні. Але це не та кількість і не ті призовники, на яких ми повинні надіятися. Тобто, що вони вернуться з обстеження і підуть в армію. Тому що по статистиці максимум 2% призовників, які були в лікувальних закладах, визнаються придатними. Через те в нас великий резерв, тільки якщо до нас прийдуть. Звертаючись до учасників відеоселекторної наради, заступник голови облдержадміністрації Іван Боршош зазначив, що час на виправлення ситуації з проведення весняного призову ще є. Але за умови, що всі будуть працювати належним чином, спільно і в одній команді.